Вітаю вас в ефірі новини на ЮА Чернігів. У студії для вас працює Наталія Гоман. Сьогодні стане відомо, чи зобов'яжуть Чернігівгаз перерахувати споживачам із лічильниками додатково нараховані кубометри, повернути гроші тим, хто їх вже заплатив, та сплатити 850 тисяч гривень штрафу до держбюджету. У Києві має відбутися засідання НКРЕКП. Нагадаємо, 850 тисяч гривень штрафу пропонує накласти на Чернігівгаз Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Такий проєкт рішення вона опублікувала на своєму офіційному сайті після позапланової перевірки Чернігівгазу. Вона тривала увесь минулий тиждень. Підставою для перевірки стали скарги споживачів, які мають лічильники, на донарахування за приведення газу до стандартних умов. У проєкті постанови про накладення штрафу на Чернігівгаз йдеться, цитуємо, про ознаки зловживання ним монопольним становищем. Донарахування із застосуванням коефіцієнту приведення об'єму природного газу до стандартних умов – названі неправомірними. Їх Чернігівгаз має перерахувати за показаннями лічильників, починаючи з жовтня. Тим споживачам, які їх сплатили, повернути гроші. Нацкомісія вже оштрафувала 7 облгазів із 20, у яких проводили подібні перевірки. Допит свідків у справі 23-річної дівчини, яку звинувачують у подвійному вбивстві, продовжить сьогодні у Деснянському районному суді Чернігова. На минулому засіданні тиждень тому підозрювані продовжили строк тримання під вартою на 2 місяці. Допит свідків за браком часу колегія суддів не продовжувала. Нагадаємо, 27 квітня минулого року тіла подружжя знайшли в одній із багатоповерхівок на вулиці Мезенцева. У подвійному вбивстві підозрюють 23-річну племінницю вбитого чоловіка, яка проживала разом із ним та його дружиною. Своєї провини дівчина не визнає, сказала, що даватиме свідчення після дослідження всіх доказів. Наша знімальна група буде сьогодні на засіданні. Про його результати дивіться у вечірніх випусках новин. До півсотні конкурсантів, які привезли з собою більше 80 коней, зібрались у селі Бреч Корюківського району. Сьогодні там розпочнеться перший етап відкритих змагань з подолання перешкод на Кубку кінно-спортивного комплексу Бреч. Конкурсанти представлятимуть 10 кінних клубів з усієї України. Організатори підготували 9 різних маршрутів. Кожен маршрут відрізняється висотою перешкод. Про це нам розказала директор змагань Аліна Розсоха. Перший етап змагань триватиме 3 дні. Усього ж до кінця осені планується провести 9 етапів. Такі змагання у селі Бреч проводять 9-й рік поспіль. Більше про це розкажемо у наступних випусках новин. Портрети останнього гетьмана України Кирила Розумовського та членів його сім'ї можна буде побачити в Новгород-Сіверському музею-заповіднику «Слово у полку Ігоревім». На його території похований син гетьмана Олексій Розумовський. Його портрет також є серед інших. Експонати для нової виставки надав Батуринський музей «Гетьманська столиця». Виставка для відвідувачів відкриється 2 квітня. У виставковій залі музею-заповідника «Слово у полку Ігоревім» розвішують портрети останнього гетьмана України Кирила Розумовського та членів його сім'ї. Готуються до виставки. Ми її зробили разом з нашими колегами з Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». Це такий наш спільний проєкт, і вона називається «Родина Розумовських у портретному живописі». Всі картини – це репродукції. Оригінали зберігаються в музеях країн Європи та Росії, каже Олена Радченко. Вони виконані так на високому художньому рівні, ці копії, тому вони цікаві. Тут, поряд з музеєм, у Спасо-Преображенському соборі похований син Кирила Розумовського – Олексій. Чому ми з задоволенням взяли цю виставку? Бо один з родини Розумовських, Олексія Кириловича, перепоховали з почіпа, привезли і перепоховали у нас в Спасо-Преображенському соборі, в Спасо-Преображенському монастирі. Про місце захоронення Олексія Розумовського вказує табличка на підвіконні Спасо-Преображенського собору. До реставрації храму тут стояв надгробок, розповідає науковець. У 1999 році надгробок Олексія Кириловича Розумовського знаходився десь у цій частині Спасо-Преображенського собору. Взагалі-то ми маємо інформацію, що склеп з останками Олексія Кириловича, він знаходився десь у цій частині Спасо-Преображенського собору.
Зараз надгробок лежить в одній з коморт дзвіниці монастиря. Реставратори цей надгробок, вони його з храму витягли на вулицю, і він довгий час там лежав. При цьому було пошкоджено верхній шар яшми. Зараз він зберігся, бачите, фрагментарно, але він був зверху на всьому надгробці. А ще ми думаємо, що десь у цій частині було бронзове розп'яття. Таку інформацію ми знаходимо у одному з описів цього надгробку, який зберігся. Для реставрації надгробку коштів у музею немає, каже Олена Радченко. Я сподіваюся, колеги з історико-культурного заповідника Гетьманська столиця нам цьому допоможуть відреставрувати і помістити його там, де він був, у Спасо-Преображенському соборі. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. На ранок п'ятниці у мене все. Інформувати вас про події Чернігова та області продовжить о 13:30 Діна Вонг. Залишайтеся з ЮА Чернігів. Гарного та продуктивного дня. На все добре.